не пойдет. Сейчас. Давай. Що це ви зараз міряли? Це ми міряли глибина першого корпусу. Просто ми так як вже орали, ми пам'ятаємо довжину цього винта, то зразу виставити, щоб не. Бо зазвичай, як виїжджаєш на поле, це треба виставляти плуг не швидко. Це воно, щоб качественно орав, це треба трошки проїхав, став, подивився, підкрутив. Отак воно. Бо коли вже кінечний результат, то вже як виставлений. Добре, тут, тут це простіше, так, да, робиться? Ну, тут взагалі просто. Обично в цих тракторах стоять такі вінти механічні. Там, тут і тут. А тут воно все робиться гідравлікою з кабіни трактора. Раз тут підняв, тут підняв. Все швиденько настроїло, так? Так. Це я глибину піднімаю. Взагалі він і 4 корпуси потягне. Ну, треба, щоб у тракторі був якийсь запас потужності. Вся корпова, долинка різна, десь під гору. Так, а чого ви вибрали саме трактор Хатат? Ви його десь бачили, десь чули? Бачив, я, ну, перед тим як купувати, я об'їздив дуже багато видів тракторів. Тобто, і китайські Юто, Ловали, індійські Соліси, Арматрек, Базаки, ну, в общем, все-все-все. І потім, коли вже більш став детально роздивлятися, прочитати, спілкуватися, наче, з людьми, цей, виходить, цей трактор, все робиться, всі комплектуючі, тобто передній мост, гідравліка, задній мост, все робиться на одному заводі. А що таке, коли воно на одному заводі робиться? Тобто, а у інших тракторах там купили моста, там коробку, а тут воно все своє. Зараз він другий раз буде йти, то тоді вже буде глибше. Так. Це раз. По-друге, ціна була привабливіша, трошки дешевша від інших, це теж немало значить. Ну і так, я бачив ось у сусідньому селі Олега Андрійовича, він А110 купив, з ним посовітувався, він підсовітував. Ну, в общем, отак, як кажуть, спільними зусиллями дійшли до цього, зупинилися на цьому, і я й довольний, що його й купив. Тому А110 – це модель попроще, ніж у вас? Так, да, там менше. Тут, наприклад, вже управління легше, тут все фактично електронізовано. Все кнопки, все тумблери механічні фактично нема. Це що теж багато значить для полегшення роботи тракториста. Кабіна комфортна, оглядовість непогана, кондиціонер стоїть, не жарко, гарне отоплення кабіни. Ну, що саме немаловажно, це для те, що він герметичний. Наприклад, якщо кропить гербіцидами, воно не має запаху, не смердить. Ну, так. А ви для яких робіт його взяли основних? Ну дивіться, основні роботи це ми робимо оранка, культивація, дискування і сівба.
Оце такий більш. Ну, але ж роботи різні. Ось зараз навантажувач буде тепер. З навантажувачем будемо ще працювати. Ну, різні роботи. На яку глибину це він тут працює? Ну, десь около 20 сантиметрів. Ось, дивіться, ключ десь приблизно сантиметрів 20, ось він, дивіться. Ну, може, навіть і більше, 25. Ну, можна воно взяти рулетку та поміряти. 20. Воно ж... Зараз він може йти наступний раз, воно буде іще трошки глибше, тому що він перший раз у мілкій борозні йшов, а зараз буде, зараз побачимо, що як він розвернеться. Тож, мабуть, непогано. Бадилля добряча зрікла. Добряча бадилля. Ми одарали той рік по кукурузі, то приорує гарно. Як я бачу, повиорював він вже і минулорічний. Так, да, так. Да. Пшениця була той пшениця. Рік, напевно. Виоралося. А ви скільки гектарів обробляєте? 70. 70? Так. Господарство невеличке, маленьке. Ага. 70 гектарів. А що вирощуєте? Пшениця, ячмінь, соя, соняшник. Всього потрошку ставку на конкретно щось не ставимо, тому що зараз такі времена, щось уродить, щось не вродить, і треба всього потроху. Ну так, цей рік він там трошки гречки посіяв, щоб було для розвіду. Ну, раніше займалися, то сіяли цибулею, овочами займалися. Ну, зараз просто такі ринки, що не дуже воно вигідно. То ви так, мабуть, досить скрупульозно підходили до трактора. Якщо у вас 70 гектарів, то це у вас основний трактор. Ну, ви ж розумієте, що на цей трактор, щоб його купити, не тільки я один, вся сім'я працювала, щоб його купити. Тому що так, як з нашими цінами, по чим у нас купують цю продукцію, то все воно роками збиралося потрошку, щоб не так воно просто, як кажеться. Це як великі господарства, то вони можуть собі купити за рік там і не одну одиницю техніки. А в нас поступово, поступово. Ну, і, мабуть, і фінансування ніякого немає там, ну, від держави. Там, та, звичайно, що нема. Ні. Для таких невеликих фермерів. Нема нічого. Все ми... Все починаємо з нуля. Ще в мене був МТЗ ще один, наче два, і його продав. І так потрошку те додали, те продали. Цей трактор скільки у вас вже відпрацював? Він небагато. Цей він у мене, я його купив весною прошлий рік. Оце він, ну, другий рік, виходить. Рік і там 3-4 місяці. Ну, коротше, повний сезон він вже проробив. От годин скільки вже напрацював? 330 щось там з лишнім. Він ще фактично гарну обкатку пройшов і це так. Хто у вас на тракторі на цьому працює? Сини і я. Сини? Да. Сімейний такий? Сімейний підряд, да. Син оце старший, той син менший. Я працюю. Ну, так. У мене два трактори, то, наприклад, коли посівна, то я одним працюю, вони іншим. Один підготовлю я реллю. Вирівнявся, вже все заурює, я дивлюсь. Да. Таке бадилиння, я не знаю, як його. Так, просто. Ось, дерева. Так, просто дерева. Дерева. Щоб його нормально заурати. Заурує. Ну, не без того, що десь там
останеться щось зверху. Так, що там? А ну, 28. Ну, це гарна, нормальна глибина. Нормальна глибина, так. Да. Можна ще добавити. Можна ще заглибити. Він легенько йде, так. Ну, ще діло в тім, що я вам що скажу, ще у плузі в мене я купив нові на леміші ставляться такі клики, які долота, да. От вони просто, ну, ми ще не збиралися жорати, ми їх не поставили, а коли їх поставить, плуг легше залазить від краю в землю. Просто вони зараз там тупі. Через що він отак, наче. А вони в мене є, ну я ж кажу, я не збирався рати, через що вони ще не стоять. Сережа, піди йому скажи, хай центрального винта ще чуть-чуть укоротить, він глибше залізе тоді в землю. Да, чуть-чуть, на сантиметр. Ну гарно йде. Це ж ширина плуга цього 1.33 метр. 33, так, зараз виставлена на 1.33 метр. 1.33 метр. Ми зможемо зараз заміряти, порахувати, скільки проїздів плуга, общу длину, ширину заміряти і розділити на кількість, і ми побачимо, скільки захват середній. Плуг ви спеціально під цей трактор брали? Чи під МТЗ? Ну і під цей. Під цей, так? Да, він для МТЗ важкуватий. Для МТЗ там є це опал 110, а ті є менші, 90 для МТЗ. Ну він МТЗ буде теж їхати, тільки треба кут зменшити. Гарно бігає, це він кілометрів 10, мабуть, бігає. Десь 8-9. На глибину 28, при ширині 1.33 метр. Ну це ширина захвату фактично вже 4-корпусного плуга. Так, виходить, якщо брати 4 корпуси по 30 см, це буде 1.20 метр. Але якщо по 35, то це виходить 1.40 метр. 1.05 метр. Ні, 4 корпуси по 35 – це 1.40 метр. О, а тут 1.33 метр, ну якраз запас потужності є, ви ж бачите, що він нагрузки фактично. А що по витраті палива, скільки він витрачав на уранці? Ну, десь літрів 17-16, залежить від того, на яку глибину ориш, від того, який рельєф, де під гору, де згори, яка земля суха, сира. Це ж все, тут не можна сказати, оце отак і все. Тут по-різному. Ну а в середньому менше за МТЗ трошки. А що, до речі, по сервісу, по цих тракторах? За цей період в мене не було ніяких проблем. Одне єдине була трубочка, розвальцьовка, заводський був, наче, дефект. Я подзвонив, мені вислали, приїхали, все зробили. Проблем нема. Хлопці молодці, вони все добре роблять, качественно. Ну, ось дивіться, бачите, тут уже сюди, де пішло трошки м'якше, і глибина краща, і ще ж, щоб гарно оралося, треба, щоб земелька була сухенька, сіра. Зараз вона сирувата, воно не так розсипається. Дуже стоять на полях. Да. Тут. Да. Ви свою землю всю орите, чи частину рихлите? Оремо всю. Всю. Ми привикли ще, як наші діди орали, так і ми. Так, да. Жабки, миші, все собирає. Да, слухайте, я не думав, що він з такою шириною буде так бігати.
Скільки ви вже займаєтесь фермерством? З 2000 року, 2001-го, це вже 23 роки. Так, помаленьку з своїх паїв починали, так? Да? Так, ми починали, три своїх паї було, мій батька й матері. Ну так, родичі повіддавали в основному. Ну я ж кажу, в мене господарство невеличке, маленьке. Так, потрошку, на один рік одне щось купили, потім інше, і потрошку, потрошку. Собирали, купили, підсобирали, да, купили, так? Да, да. Я думав, це більше, що у вас гектарів 200-300. 70 гектарів у мене. Багато глядачів, до речі, не вірять, що на 70 гектарів можна купити трактор. Ви ж розумієте, що коли купляється трактор, то практично економиться на всьому. О, трошки забилося. Але що вам дало от, новий трактор? Ну, по-перше, ж наскільки легше для тракториста. Це ж ні пилюки, ні жари немає. Не, воно ж, ну, старий трактор, як не те поламається, то те ламається. Це час, це кошти, це все. Ну, це воно поки мені зараз все з тим добре. Нове є нове. Ні, ще не почалися, ще, ну це що зараз дощі пішли, так фактично вже пшеничка вже майже готова. Оце як воно підсохне трошки, вже будемо починати молоти. Скільки десь орієнтовно буде? Ну, побачимо вже в коморі, коли буде. Ну, в районі около 50, думаю, буде. Як і минулому році? Ну, десь так. У нас же ж цей рік не було дощу, ні одного дощу. А тоді, коли треба, щоб вони були, щоб наливалася пшениця, все, його ж не було, це ж все впливає на... От уже пізніші культури, там соя, соняшник, вже дощі пройшли, вже волога є в землі, то тут щось може буде краще. А з пшеницею фактично ж у нас згоріла. Ми залежимо від погоди на всі 100%. Ну, ви сіяли з міндобривами? А як же, так. Да. З міндобривами підживляли, мікродобривами я працюю з ними. Ага. Ну. Підживляємо. А які мікродобрива? Фірма «Цеоліт», наша українська. Я з ними вже працюю вже багато років. О, мені подобається. Нормально, так? Да? Так. Да. Там під конкретну культуру для сої. Для соняшника, для всякого, для пшениці. Дивіться, воно отлично. Якби ще його здискувати перед цим, то... Ви ж розумієте, не завжди воно краще здисковане. Отак, да, отак навіть воно, якщо здисковане і воно полежить хоча б з тиждень і потім орати, да. А якщо тільки зразу здискувати і орати, воно не завжди краще, отак краще. Ну, подивіться, воно там де-не-де стирчить одна стернина. Це другі плуги так не виоруть. Лемкін є лемкін. Трактору дивлюсь, взагалі не важко. Навіть враховуючи те, що ґрунт сирий, не сухий. І він рівненько йде, ніде його не веде. Ну, тут ще є такі, знаєте, тонкості, ще треба трошки підрегулювати його. Це ще не, можна, не ідеал. Просто коли вже виїжджаємо на поле, ми вже ці всі тонкості, ми їх дорегулюємо, щоб воно краще вже оралося.
Хоча от коли ориться на зиму, сильно качественної оранки, я маю на увазі зверху, не потрібно. Чому? Тому що коли йдуть сніги, воно виходить як снігозатримка. Да. Коли зверху є отака грудочка, воно тоді весною культиватор все рівняє перед посівом. Ну і за зиму теж. О. Просто так, щоб було приємно оку, як кажуть, подивитися, що рівненько. Ну, німці вони ще ж орють і ще й коткують одночасно. Да? Там плюс, а є ж до цих коток, є ж до цього плуга. Я в курсі. Там взагалі можна сіяти одразу. Як правило, вони ріпак сіють. До речі, в мене був до цього такий наш вітчизняний плуг ще на тракторі. Ми зробили така ця борінка і ще й коточок. Ідеал робили. Можна і тут зробити, ну просто ми. Воно нам це не потрібно. Давайте заміряємо, посчитаємо, якщо цікавить. Треба десь тільки стати з краю, щоб скільки загінок посчитати. Ну що, скільки ходив, з якою швидкістю? 8-9 км. 8-9. Ну, він при такій швидкості взагалі легенько йде, не відчуває. Та він легенько йшов, так. Ну, а запас в нього є ще? Абсолютно. Можна вищу передачу включити. А, то можна і швидше, так? Ви ж розумієте, це ж ми тільки що орали в поперек. І воно ж кидає просто. Якби там не було, ну все рівно воно, який би не цей, ну це є трактор, да. А як отак вподовж, то воно ж набагато і швидше тоді можна їхати. На ньому, мабуть, легше орати, чим на МТЗ. Легше. Ні, все зручне керування. Підйом, перевертання, це все. Да? Виставлений рівень, навіть він опускає, тут немає одної кнопки, це регулюється. Його, в принципі, можна орати без заднього колеса, взагалі колесо відкидати. Тут є, коли ставиш задану глибину, дай, воно собі, якщо воно йде глибше, воно раз і піддьорнуло. Ну, що можна без колеса. Ну, постійно силове регулювання. Да, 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 да. Тут регулювань багато є. Ми горем з колесом. Що, давайте заміряємо? Давайте. Ширину захвату. Давайте порахуємо зразу, скільки ми раз проїхали. Ну, давайте, щоб простіше, ось отут то краще видно. 1, 2, 3. 6 проїздів. Оце ну, ось давайте, звідси. А ну, де, в кого рулетка? А ну, давайте, поможіть мені хтось. Ось ми беремо звідси ось як край. А ну, давай. Скільки тут рулетки? Тут, підожди, не спіши. 3 метри. Так. А ну, так промалюй ногою. Так. 3, 6, 6 і тут 2, грубо. 6 і 2, 8. 8 і на 6 проходів. А ну, що воно? Поділи, бо в мене нема телефону. Наче ж так. 1,33 метр. Якраз виходить. 8 метрів. Зробили 6 проходів. 6 проходів. 1,33 метр. Те, що я і казав. Чітко, так. А коли, ну, можна й більше туди порахувати. Просто ми, ніхто не вник, що треба було рахувати. Воно зараз, бачите, обично як таким плугом, воно гарно видно де. А тут, до речі, не розбереш, скільки раз проїхали, бо воно прикидало. Ну, фактично, це ці 1,33 метр, те, що я і казав. Трошки огляд назад трошки, ну як сказати, не зовсім такий, як хотілося. Огляд назад. От, наприклад, коли ось от дивишся зверху, ти сидиш, отут трохи заважає, ну, коли, наприклад, з плугом хорошо видно. А коли якийсь диск, ну, лущильник, і отут того трошки погано видно. Але ми, ну, поставили камеру заднього огляду,
для того, щоб це все бачить, монітор спереді. Ви самі поставили? Самі вже, да, поставили. З камерою все нормально? Все, так. Да. Ну, воно для зручності в роботі, ось їдеш, його включив, не треба все время оглядатися назад і бачиш, що воно робиться. Ну, по сервісу нарікання якісь? Сервісу нарікань взагалі нема. Позвонили, приїхали, все зробили. По запасних частинах? Ну, ще нічого ми не... Ось, наприклад, я питав, чи є такі винти механічні, наприклад, якщо, щоб упростити. Є, без питань, надо, привезуть, поставлять. Вам треба? Ні. Не треба. Воно що єдине одне, от, наприклад, у цьому циліндрі, він за там зміну роботи, він опуститься, може, там на пів сантиметра. Ну, все-таки ж вібрація, все. Да. Воно незначно, це, воно незначительно. Але що, наприклад, коли одрегулював плуга там, чи що, на задану глибину, і от той сантиметр, він грає ролі багато. О, ну, ми періодично там разу у день вийшов рулеткою, ми вже знаємо, скільки оце це розстояння. Заміряв, якщо щось не так, чуть-чуть підйорнув і все, і далі працює. Або так, да, тут є гідрозамок, до речі, ось сюди, на всіх циліндрах, тут і тут. Його виставив, яку треба розмір. Шланг од'єднав і все, і воно не опускається. І воно тримається. Да, воно тримається. Да, да. Причепи ви ним не тягали? Тут я бачу, є розйоми повітряні. Тягали причіпи. Ну, у нас причіп старенький, він без таких, без тормозів, без цього, то ми фактично якось не використовуєте пневмосистему? Ну, колеса накачати, там щось десь продуть з кабіни пилюку, якщо вийдуть, якщо попадає коли з відкритими дверима. Ну, а так фактично. Тут, до речі, компресор постійно працюючий, він так як принцип такий, як на компресор кондиціонера. Накачав, скільки потрібно воздух, сам відключився. Така мухта точно, як на цьому, на компресорі, де на кондиціонер. Тобто він не відбирає зайву потужність від трактора ще, так? Да? Так, да, він накачав повітря, ось тут. Ось дивіться. Ось. Це датчик для датчик цього тиску. Він собі накачав, скільки треба, і включився, він стоїть. Удобно. Ви, до речі, передачі перемикаєте як? З ножним щепленням чи з цим? З ножним. Це воно більш, коли по дорозі їздить. Не в навантаж. Заглуши, може, його. Не в навантаженні. Воно може, в принципі, якщо отворанці, воно, ну... Не треба ним користуватися, не то, що там погано, ну просто це треба, щоб трактор не встиг стати, переключитися, а ну, плуга, ось як йдеш з плугом, вижав стіплення, він зразу і став фактично. Як якось, да, як якось. А якщо ось, наприклад, дискуємо, то воно встигає, можна переключитися. Да, по дорозі то взагалі. На міжрядний обробіток ви його ставили? Заїжджав, він стає хорошо в рядки. Одне єдине, ми чого не кропимо ним, оприскувача не одягає. Просто в мене GPS прокладений у тому тракторі, там так кабель заложений, що його довго витягати для системи паралельного водіння. В МТЗ. Ну просто я на те його ще раніше поставив, то так вже ним і користувалися. Ну, а так в рядки він стає. А так в рядки стає, так. Да, тобто немає ніяких проблем, тому що багато тракторів тут ніби ж регулюється колія. Тут багато регулювань є. Стає, ми можемо, ну я знаю, просто вже кукурузу немає. Це не заїде. Да, а і так з краю можна все притулитися і побачити. Стає. Він, мабуть, не стоїть на 1,40 м. Навряд чи він зараз стане. Все ж у нас, дивіться, є рулетка. Отаку по центрах. Ні, це не так. Ану по краю. Та ні, ну куди по краю? 2,10 – це якраз... Ану всередині тепер. О, це воно є.
Ні. Треба, щоб по центрах 1,40 був. Або ми, або 2,10. Ну ми ж їх то й от переставляли колеса. Так, я згадав. Ми коли в тому році, коли ми сіяли соняшники, ми їх зузили, щоб воно не топтало рядки. Але в цьому році, а потім на оранку назад розширили. Чого для оранки отак краще? Це під конкретну цю ширину плуга зараз виставили на коліо. А так ми зужували і воно тоді... Важко переставити колію? Ну дивіться, наприклад, щоб переставити це задні колеса, достатньо поміняти місцями. І все, так. Да. І передні так само. Ну передні недостатньо самим оцім, треба поміняти місцями і ще й тут перекручувати. Да, на передніх воно трошки... Ну воно не швидко. Так. Півгодинки, годинка часу і воно все переставлене. В кабіні гарно, тихо, не шумить. Можете, давайте заведемо, ви сядете із відкритими дверима і закрити двері як. Заведіть. Вже не на скорості тут хоч і гарно. А він ж працював вже тільки що. А, ну добре. Як буде із цим, і закрию зараз. Давайте. О, тихенько як. Ну, в принципі, не шумно. Всіма функціями користуєтесь електронними? Практично, так. Да. Да. Тут є така функція на переїзди, коли щоб його не гойдало. Коли, наприклад, на отаку, це така тверда земля, де заїжджена на краях, то як вона там правильно? Примусове регулювання, щоб давило на заглиблення, так? Да? Да, заглиблення. Ну, у мене більше цими. Ну, такими тонкостями сильні вони швидше це хватають, це з електронікою що зв'язане. То користуєтесь, да, цими електронними помічниками? Ну, якщо покажу. Це ось, значить, швидкість опускання. Ну, стоїть на максимум, в принципі, воно кидає так, як треба. Це висота, на яку він може підняти максимально. Стоїть зараз на все, бо перевертати плуг треба. Повністю підняв. Оце примусове заглиблення. Тож земля зараз, якщо тверда, ставимо на максимум. Якщо таке, як у агрегата є своє обмеження, то його взагалі виключить і все. А це для переїздів стабілізація системи. Воно трошки опускає і тоді грає на циліндрі декілька сантиметрів. Типа як гідроакумулятор працює, так? Да. Так, да, амортизує. Допомагає по дорозі, рівненько їде, не скакає. Це значить регулювання навіски опускання. Це нижня точка регулюється. От. Без колеса можна. Да, нижня точка. Задіюється цією кнопкою. Тобто це вниз, це вгору. Нижня точка, верхня точка. Тут відрегулювали нижню, тут верхню, в принципі, і він тоді тримає сам це положення. Вручну, якщо там щось підчіплять, то ось. Є така тут гарна теж функція, якщо причіплять з надвору, ось сюди, як ви йдете, покажу, для зручності, наприклад, ось дві кнопки, да, підняв, опустив, не треба залазити кожен раз у трактор. Заведися, Ігор. Продемонструємо. Дивіться все. Раз, він опустився. Буває, коли сам підчіпляєш, і там треба чуть-чуть підняти, опустити, щоб туди не лізти, ось тим користуюся. Воно і з одної, і з другої сторони є ці кнопки. І зручно собі, да? Да, зручно. Під'єднав сам собі.
Да. Тут ще щіпки якісь є, да, для прицепа. Є, просто ми не користуємося прицепом, ми їх зняли. Їх тут сюди є, їх аж дві. І сюди ще є, ну, поперечина, на неї тягове теж дишло. Є тягове дишло. А тут і сюди є ось крючок, і сюди вставляється. Воно регулюється по висоті, яку потрібно. Ну, ми ним таким прицепним сильно не користуємося, то ми його зняли, щоб воно. Молодці турки, хорошого зробили трактора. Ну, ще відносно нова, я б так сказав, у нас фірма. У нас, так. Да. Бо вона фактично з якого там 70-го року ці трактори ще випускають. Просто вони більше Болгарія, Словаччина. Да, так, більше вони на Україні менше. Їх не було фактично. Це вони, я не знаю, скільки там років, 4 чи скільки вони, чи 3, чи 5. Ну і тихенький. Тихенький, так. Навіть на дворі стоїш, він тихенько працює, не жорстко. Ну ці двигуни Перкінси, вони ж взагалі, вони економні і такі, одні з кращих двигунів. І вони, в принципі, на багато техніки ставляться. Вони стоять на маніту. У мене колись був маленький комбайн Дронінбург 1200, там теж стояв такий Перкінс двигун. Комбайн ще був 71-го року, а з двигуном проблем не було ніяких. Що ще є з мінусів? Якби був трошки більший бок. Скільки тут? 120 чи 125 літрів. Ну просто що, як, він може чимало виорати. І на зміну там на 10, на 12, на 8 годин то хватало з головою. Але ж у нас же ж в селі як. Як виїхав, то печеш, поки спина не заболить. То от трошки хотілося б, щоб був більше. Оце одне єдине таке, що наче він. Що треба приходиться дозаправлятися їхати. А так. Хоча воно взяти на всіх імпортних тракторах, оце така є. На всіх тракторах розраховано на зміну роботи. Да, на 7-8 годин. На 7 годин да, максимальному навантаженні. Да, да, да. Ну, це воно і тут так. Бо так можна і цистерну ззаду прицепити, щоб ніколи не закінчувався. Да. Так. Ну, так, освітлення добре, гарно видно, як у день усе. Спереді 6 фар, ззаді 2, то достатньо. Досить потужна оптика спереді, тут світить гарно, так. Да. Робочі фари ці, вони наче з виду такі не дуже, ну вночі вони гарно світять. Грузи теж, виходить 14 грузів по 40 кілограм, плюс оця, ну на що воно навішається, кронштейн, разом виходить 600 кілограм. Я працював з сівалкою, з навісною, з зерновою, з сівалки самої більше тони. І 600 кілограм грузу. Воно його, і в мене є там одне таке поле, що під гору рушать круто. Навіть і грама не підніме передка. Бо, наприклад, якщо взяти МТЗ, то задирає передні колеса, як під гору. А ці грузи доволі хорошо. Дякую вам за те, що поділились, показали, розказали.